Це вже третій візит держсекретаря США Ентоні Блінкена до України від початку Великої війни. Приїзд американського політика не анонсували. Утім, напередодні преса таки довідалася, він буде у Києві. Свій візит Блінкен розпочав із вшанування полеглих захисників України на Берковецькому кладовищі. Одна з головних цілей дводенної поїздки – оцінити, чим ще США і партнери можуть допомогти Києву вже зараз. Я знаю, що ви напередодні були на передовій, і ми всі дуже хочемо почути вашу оцінку. І, безумовно, ми бачимо важливий прогрес, який зараз досягається у контрнаступі. І це дуже-дуже обнадіює. Президент Байден попросив мене приїхати, щоб ще раз підтвердити нашу підтримку, щоб переконатися, що ми максимізуємо зусилля, які ми та інші країни докладаємо для вирішення негайних завдань контрнаступу. Я надзвичайно вдячний за те, що США є лідером в оборонних питаннях, забезпечують консолідовану міжнародну підтримку в наданні необхідної зброї. Український народ, Збройні сили щиро вдячні за це. І ця підтримка від США від початку російської агресії вже сягнула 43 мільярдів доларів. Не з порожніми руками до української столиці Блінкен приїхав і цього разу. Ми надалі будемо на стороні України. Ми виділяємо нову допомогу на загальну суму більш як мільярд доларів. Це включає 665 мільйонів доларів нової військової та цивільної допомоги у сфері безпеки. Нове фінансування безпеки, про яке ми оголошуємо, також буде збільшено за рахунок прибуття американських танків «Абрамс» до України цієї осені та навчання українських пілотів на F-16 у Сполучених Штатах, доповнюючи навчання, яке вже триває у Європі. 100 мільйонів доларів підуть на довгострокові військові потреби, 90 – на розмінування, ще 175 мільйонів доларів – на озброєння. Зокрема, Україна отримає боєприпаси зі збідненим ураном для танків «Абрамс», ракети для «Хаймерс» і компоненти систем ППО. Яка допомога ще потрібна? Про це детально розповів глава українського МЗС. Ми обговорили збільшення протиповітряної, зміцнення протиповітряної оборони. Я лише озвучив ту кількість систем протиповітряної оборони, яка потрібна, щоб захистити і зерновий коридор, і наші міста, і наших людей. Детально проговорили сьогодні питання надання Україні далекобійних ракет «Атакамс». Окрім того, Україна нарешті отримає російські активи. Ми вперше передаємо Україні активи, конфісковані у російських олігархів, які потрапили під санкції, які тепер будуть використані для підтримки українських ветеранів. За це повинні заплатити ті, хто спровокував загарбницьку війну Путіна. Американські компанії-виробники зброї візьмуть участь у першому форумі оборонних індустрій, який відбудеться у Києві. Окрім того, на зустрічах говорили і про енергетичну безпеку, і формулу миру, і підготовку проекту відповідного двостороннього договору. Відвідав Ентоні Блінкен і третій саміт перших леді та джентльменів, присвячених ментальному здоров'ю українців. Але окрім офіційних перемовин були і неформальні. Дмитро Кулеба та Ентоні Блінкен ввечері завітали до одного зі столичних Макдональдсів, які попри війну таки відновили свою роботу. Коли я був студентом, моя найкраща їжа з похмілля була з Макдональдс. Я впевнений, що це було дуже рідко. Дуже-дуже рідко, звичайно. Я йшов в Макдональдс і купував подвійний чизбургер, велику кока-колу, і це був мій похмільний сніданок. Зі мною такого ніколи не траплялося. А вже сьогодні в день Блінкен відвідав українських прикордонників на Київщині. Там йому показали збиті російські дрони, підземне укриття і надану американцями допомогу, зокрема бронетехніку. А можна завести, поїхати? Де ключі? Обережно, там пані посол. Розійдіться, бо я їду. Для президента Байдена це надзвичайно важливий елемент озброєння. Тому що коли він ще був сенатором, він упевнився, що Збройні сили США мали ось такий надійний захист. Близько 15 таких машин було знищено. І тільки в одному випадку ми маємо одного загиблого прикордонника, тому що було пряме влучання артилерійського снаряду. І ще один невеликий анонс від Ентоні Блінкена. Президент США Джо Байден очікує, що вже найближчим часом побачиться із президентом Володимиром Зеленським. Коли саме може відбутися така зустріч, політик не уточнив.
Анна Каменєва, Василь Мінничуков, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».